Замість весільного вбрання – військові однострої. Замість медового місяця – знову на фронт. Замість пишної церемонії – скромний розпис у драці. Одружуються капітан Володимир та солдатка Єлизавета. Наречена каже, щастя не в ошатній сукні. Так, я щаслива, дійсно. Важко, але треба шукати позитивні ноти і не сумувати. В такий час то добре, що така змога є, як то кажуть, в тихому часі, бо не під обстрілами. Спокій, так що хоч це тішить. Церемонія скромна. От. Такий стан зараз, немає трохи і часу, і тим більше можливостей, треба служити. Володимир вперше одягнув на парадний кітель нагороди та говорити про них не хоче. Його батько Віктор каже, пишається своїм сином і його нагородами, з яких 5 бойові, отримані в 22-му році. За рік, розповідає, майже не бачив сина. З лютого місяця це буквально 2 рази був, і то так, що на кілька годин. Що син одружується, дізналися, каже, не так давно. Це останній момент. Кілька днів назад, тиждень десь тако. Ми знали, що дівчина є, але також, щоб зараз. Все, вже приїжджаю і одружуюся. Йду відпустку 10 днів. Єлизавета розповідає, як Володимир освідчився їй. Приїхав з передової, неочікувано вийшла, як то кажуть, зовсім не при параді, не готова, нічого. Букет, кольцо і пішли далі. Мама нареченої Дарії розповідає, донька познайомилася з Володимиром на військових навчаннях 11 місяців тому. За цей час, каже, вони бачилися разів 3. Та вибір Єлизавети схвалили. Вже чекали його з передової, і він дуже несподівано приїхав, і дуже гарно підготувався, і нас взагалі молодець. Молодший брат Володимира Віктор каже, старший брат про військову службу не розповідає. Про військову службу дуже мало, ну самі розумієте, тобто йому не все можна говорити. Він завжди хотів бути військовим. Тобто це ще було до контракту, він пішов навчатись спочатку в прикордонну академію нашу Хмельницьку, потім він пішов служити як офіцер за призовом, ну і потім вже підписав контракт. Єлизавета розповідає, змалку хотіла служити, тож після повномасштабного нападу Росії підписала контракт. Її батько Олександр каже, завжди підтримував свою доньку, схвалює її вибір та говорить про свої почуття. Такі, знаєте, якісь змішані відчуття, але мене бере і гордість, і втіха, і хотілося, щоб у таких подій, як саме в нас, щоб було їх якомога більше. Тому слава ЗСУ, слава Україні. Молодята після одруження пробудуть разом 3 дні. Далі вирушать до своїх військових частин. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельницький.